За одну ніч на 22 липня місто Апостолове, що на Криворіжжі, втратило одночасно три школи. Їх зруйнувала російська армія. Того дня окупанти випустили кілька ракет. Усі поцілили по навчальних закладах. Найбільше дісталось першому ліцею. Сюди прилетіли три крилаті вбивці. Замість сучасних шкіл зараз одні руїни. Однак попри це і вчителі, і учні готуються до нового навчального року. Наші журналісти розкажуть детальніше. Спогади – це все, що залишилось від Апостолівського ліцею. Ніхто й гадки не мав, що той дзвоник, який лунав для випускників у травні, справді буде останнім. Російські окупанти випустили по школі три ракети С-300. Одна поцілила у спортзал, інша – у бібліотеку, третя прилетіла на подвір'я. Десь приблизно три дні ніхто, ні я, ні педагогічний колектив, ні з ким розмовляти не міг. Дзвонили діти, які зараз живуть у Кореї, в Нідерландах, у Бельгії. Польщі, Чехії, але ну, це просто були сплошні сльози, ридання, як з одного боку дроту, так і з іншого боку дроту. І ну, просто ми очікували ще випустити із цих стін не одне покоління дітей. Лише торік ліцей відкрився після реконструкції. На ремонт витратили 20 мільйонів гривень. Класи укомплектували новітнім обладнанням і сучасними меблями. Та те все тепер лежить мотлохом, розтрощене та спалене. А це вже вирва від ракети на подвір'ї іншої школи. Тут два тижні ліквідовували наслідки авіаудару. За півгодини після вибуху біля школи зібралися місцеві та рятувальники. Завали розбирали разом. Ну, яма була дуже огромна. Ну, як, ну, машина могла б заїхати, розвернутися легкова. В принципі, такі всі влучання були по всіх трьох школах. Тобто, наші дві школи це зруйновані, це 100%. Оця так касательно, ну, я думаю, що це моя перша школа, в якій я навчався, це отут якраз був мій перший навчальний клас. Тобто дуже, звісно, прикро це все дивитися. Залишилося без шкіл понад 2000 учнів. Однак вчитися хочуть все одно і вдома. Навіть ті, хто зараз за кордоном, пишуть заяви, аби здобувати освіту у рідних закладах. Школи повністю і частково зруйновані, але вони не придатні до навчального процесу, тому що вся інфраструктура, яка внутрі, там електропроводка, вода, газ, все зруйноване, потрібно капітального ремонту. А ця школа, навпаки, потрібно повністю відновлювати і повністю її будувати по-новому. То наразі навчальний процес у місті Апостолу під великим питанням, тому що немає жодної школи, яка може прийняти учнів на навчання. Навчання буде відбуватися онлайн. Освітяни вже готуються до нового навчального року. І на зло ворогам наші діти ростимуть, вчитимуться і радітимуть життю. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».